Пачуй, Пане, голас мой, калі я клічу Цябе. Ты моя дапамога, не адкідай мяне, не пакінь мяне, Божа мой збаўца. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас, шановні сестри, на святої мши. Дякуємо доброму Богу за ласку, що можемо удельничати в святой ахвяры. И, певно, молимся, схиляем чоло перед нашими дорогими померлими, бо многие, які дома моляться, з різних причин не могли бути в костеле на святой мши. Это я так по-божеску оправдываю. И просим Божьей ласки, милосердности для Браниславы, Флёры, Константина и Ванды, Евгения, Бранислава, Зои, Фелиции, Франца, Янины, Валентины, Альгерта, Бранислава, Валислава, Виктора и Станислава, Францишку, Валентина, Ирену, Франика, Юліяну, Марію, Петрунелю, Олександра, Мальвіну, Домініку і за померлих сім'ї, так, православних. Боже, одари їх ласкою всіх померлих Твоєю милосердністю. І під час святої мши ми особливо так само молимося, бо сьогодні день поховання годовина смерті слуги Божого Едварда Войниловича, 16 червня. Это вельми для мене, для всього духовенства, на чолі з митрополитом Юзефом і всього католицького костела, да і православного, да і мусульман, да і євреїв. Важний день, бо він сприяв гэтым напрамкам релігії, сапраўды щирим серцем, всіх шанував, любив і допомагав будувати святині, і будував святині. Про гэта ми розважимо в таких призваннях свого рода літанійних, но це ще не літанія, але виказувані, чим був Едвард Войнилович для свого народа і віровизнавців, католиків, православних, мусульман, євреїв. Це постать вельми яскравая, вельми важная. І тому ділюся з вами, бо сьогоднішній день справді переживаю його присутності духовна і, певно, просим Божої ласки, хутчайшого так званого ремонту, реставрації Червоного костела, щоб ми могли поклонитися його останкам, його уже мощам, о слуга Божий, докрануться. Это есть тая ласка, сколько привозят разные мощи з православних, розних куточків землі. І які великі чарги стоять, докрануться до того пояса Марії Богородиці, чи мощів святих. Люди сутками стоять. А тут до мощів слуги Божого Едварда Войниловича, покуль ми не маємо такої можливості, але Боже благослови працю сумлінно тих всіх виконавців, хто там в той святині, в Червоному костелі, і щоб якнайхутче вона знову славила Бога. Бо де Бога нема прославлення, там ад, там пекло, там продоння, там сатана. Де Господь, там небо. Ось вам розділ. Як папа Францишек говорив, робиш добрі справи, Господь благословляє. Робиш кепські справи, сатана радується.
І пэўна, сёння таксама просяць памаліцца в інтэнцыі Яўгенія, дзень нараджэння, таксама ў малітве вернікаў успомнім, і в інтэнцыі ксяндза Анатолія Парахневіча, пробашча Альковічаў, якога не стала ў парафіі, і не ведаем, дзе ён, і што як пойдзем пілігрымка постная, мы заўсёды в Альковічах, таксама як іншыя пілігрымкі, затрымліваліся, дзе ён урачыста сустракаў, набажэнстве, прамаўляў да людзей шчыра, такі музей памяці нашага народа, все вытворчасць, такая старинная, ад абутку да шапкі. Все паказваў, расказваў. Такі сапраўды в Альковічах велічным касцёле музей. Хто з вас пойдзеце пілігрымку ў гэтым годзе, таксама лічу, што на цяперашні там часовы пробашч там пакажа. Таму молімся, няхай Бог благаславляе, бо яго таксама дзень ласкі Божай, і няхай добрый Бог благаславляе. А заўтра будзем маліцца в інтэнцыі нашага мітрапаліта, архібіскупа Юзефа, дзень пасвячэння святарскага. Таму будзем прасіць Божай ласкі для яго, а в яго абліччы для ўсёй Беларусі, святароў, біскупаў і вернікаў, каб мы все былі, сапраўды станавілі адзін Божий хрысціянскі народ. Бо земля наша ахрышчаная, ген ад Софії святой і так далі, але каб і мы былі дастойныя гэтага благословлення. Таму вось такімі думкамі в дзень слугі Божага Эдварда Ваніловіча перапросім Бога і за нашыя грахі нашага народа, каб мы годна склалі найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Всемогутный Боже, наша моц и надея, мы, слабые люди, без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы, да поможи нам Твоей лаской, каб нашая воля и наши учинки были сгодны с Твоими заповедями. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі владарить, єдності Духа Святого, Бог празуще в веки вечные.
Чытанне першай кнігі валадарстваў. Пасля таго, як памёр Набот, скіраваў пан слова да Іллі Тызбіта: «Устань, ідзі насустрач Ахабу, каралю ізраільскаму, які ў Самарыі. Вось ён цяпер у вінаградніку Набота, куды прыйшоў, каб узяць яго ў валадаранне. І скажаш яму: так кажа пан, ты забіў і яшчэ збіраеш спадчыну? Пасля скажаш: так кажа пан, на тым месцы, дзе сабакі лізалі кроў Набота, сабакі будуць лізаць і тваю кроў». І сказаў Ахаб Ілью: «Знайшоў ты мяне, вораг мой». Ён сказаў: «Знайшоў, бо ты прадаўся, каб чыніць зло перад вачыма пана. Таму кажа пан: вось я пашлю на цябе няшчасце і выпалю за табою і вынішчу ў доме Ахаба кожнага хлопца і зняволенага і вольнага ў Ізраілі, і ўчыню з домам тваім, як з домам Єрабаама, сына Набата, і як з домам Бааза, сына Агія, за знявагу, якой ты разгнявіў мяне і прывёў Ізраіль да граху. Таксама і пра Ізабель сказаў пан, кажучы: сабакі з'ядуць Ізабель на полі Ізраіля. Хто памрэ ў Ахаба ў горадзе, таго з'ядуць сабакі, а хто памрэ на поле, таго раздзяўбуць птушкі нябесныя. Не было яшчэ такога, як Ахаб, які прадаўся, каб чыніць зло перад вачыма пана. Да чаго падбухторвала яго Ізабель, жонка ягоная. Ён паступаў вельмі агідна, ідучы за ідаламі, як рабілі амарыты, якіх пан прагнаў ад сыноў Ізраіля». Калі Ахаб пачуў усе гэтыя словы, разарваў шаты свае і надзеў на сваё цела мяшок, і пасціў, і спаў у мяшку, і хадзіў у смутку. І скіраваў пан слова да Іллі Тызбіта, кажучы: «Ты бачыш, як скарыўся перада мною Ахаб? За тое, што ён скарыўся перада мною, я не спашлю зла ў дні ягоныя, але ў дні сына ягонага пашлю зло на дом ягоны». Гэта слова Божае. Змілуйся над намі, Пане, бо мы зграшылі. Змілуйся над намі, Пане, бо мы зграшылі. Змілуйся надо мною, Божа, у вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконне мае. Абмый цалкам мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго. Змілуйся над намі, Пане, бо мы зграшылі. Бо я ведаю беззаконне мае, і грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў і зло ўчыніў перад Табою. Змілуйся над намі, Пане, бо мы зграшылі. Адвярні абліччам Тваё ад грахоў маіх і знішчы ўсе мае правіны. Вызвали меня от крови, Божа, Боже, збавлення майго. Язык мой няхай славіць справядлівасць Твою.
Змилуйся над нами, Пане, бо мы зграшили. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Новую заповедь даю вам, кажа Пан, каб вы любили один одного, як я полюбил вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвія. У той час Єсус сказав своїм учням: ви чули, що сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших, моліться за тих, хто переслідує вас, щоб сталися ви синами Отця вашого, який в небі. Бо Він загадує сонцю, заходить над древними і добрими, і посилає дощ на справедливих і несправедливих. Бо коли ви будете любити тих, хто любить вас, якую маєте взнагороду? Чи ж не те саме роблять і митники? І коли вітаєте тільки братів ваших, то особливо робите. Чи ж не те саме роблять і язичники? Тому будьте досконалими, як досконалий Отець ваш Небесний. Это слова Пана. Нехай слово Євангелія імуть такі. Хвала Єсусу Христу. То, щоб ми любили, шанували всіх, допомагали, пробачали, цінили. І ось в таким духу наш суайчинник Едвард Вайнілович, слуга Божий уже, кандидат на алтар, покуль ми носимо його на алтарах наших серців, пам'яті, вдячності, прикладу, молитви. Але з часом, дай Боже, щоб гэтая ласка молитви нашого народа випросила у Бога такую щодрость, щоб його познав і весь світ. Слухаймося сапраўды гэтыя словы, якія я зачитаю. Это призывы, пакуль не літанія, але призывы праз заступніцтва Едварда Вайніловича. Бо одна справа молитва, якую ми читаємо так само, це свого рода тие чи інші призиви, чим, ким ён був і допоможи заступися. Але це тільки некалькі слов. А тут так само мало слов. Бо чи ж можна все життя чоловіка ось за 80 годів прожитих написати на 3 сторонках? Ну, ні. Але тут маємо таке стрещення, таку зжатость, стиснутость його життя, світло, щоб ми відчули справді в світлі Євангелія, як Єсус каже сьогодні: любіть навіть ворогів ваших, шануйте всіх людей.
І Едвард гэта рабіў. Яго жыццё, як мы вже чуть-чуть чуем з яго малітваў і так далі. Отже, для внутренних патреб Касцёла, это было Симона і Святой Алены, гэтыя прызывы для людзей, каб прыватна людзі ўжо знаёміліся з яго жыццём. Это свайго рода маленькая скарочаная аўтобіяграфія. Першыя прызванні Kyrie eleison, Христе eleison, Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel Światu Boża, Duchu Święty Boże, Świętая Троїця Одиний Божа, милуйся над нами. І далі іде Едварdzie, слуга Божий, який праведним життям заслужив у Бога так великую годність. Слуги Божого, заступися за нас. Це призив завсюди заступити. Едварdzie, слуга Божий, Тебе Господь славив ім'я Своє святое. Скільки людей славять Його, і мусульмани, і євреї, і православні, і католики. Едварdzie, слуга Божий, по взорі Твоєго християнського життя люди убачили Бога. Всюди йшов з Богом. І люди, і Санкт-Петербург, і Москва, і Вільнюс, і Київ, і Варшава, і Мінськ. Всюди він не тільки як багатий меценат, і господарник, і депутат, і так само вчений, але християнин, який свідчив про Бога. Люди бачили Бога. Едварdzie, слуга Божий, ти з'являєшся для нас прикладом любові Бога і ближнього. То, що сьогодні ми почули. Любіть ближніх і ворогів наших. Господь дає сонце, чули тільки що Євангеліє, якое світить праведним і неправедним. І він це робив. Едварdzie, слуга Божий, який Божі справи ставив вищей за особистые і земные. Чим ми це бачимо? Тут ми читаємо, так хотів Бог. І він не ставив Богу питання, почему? Так хотів Бог. Едварdzie, слуга Божий, який черпав мудрость і силу в молитві і святої комунії. Кожна неділя був на святої мші. У його місце було в костьолі, там в Савічах, чи в Копелі, Макрани, Слуцк, Клецк, Няшвіж. Не було в алтарной десь одна лавка серед людей. Ленчив, ленчнику. Какая постать? Черпав силу. І тому, навіть коли діти помирали, він не рвав волоси. Боже, за що? Я тебе ж служу. Церкви і костьоли будую. Так хотів Бог. Едварdzie, слуга Божий, твой девіз «Віра і розум» закликає всі народи до познання волі Божої. Бо його девізом було, щоб з вірою йти по житті, а розум, щоб люди були в достатку, не терпели голоду, щоб люди могли вчитися, діти і внуки, щоб люди могли сапраўды карыстацца дастаткам жыцця часовага, славіць Бога і жыць дастойна. Едварdzie, слуга Божий, взор християнской верности
Христовому костёлу и апостольской столице. Да? Верный костёл. От дзяцінства сын костёла Бога. І, калі наведываў папу рымскага Пія X, таксама ён вялікай пашанаю і атрымаў благаславленне на далейшае жыццё і дзейнасць. Эдвардзе, слуга Божий, смелый змагар за братэрскую єднасць паміж народамі. Бачыце, гэта яшчэ 1800 там, а ён ужо намагаўся, каб паміж народамі была пролетарии всех стран, соединяйтесь. Богу. Эдвардзе, слуга Божий, приклад поєднання у екуменічним молитовним духу. Ви сьогодні не знайдете ні одного католицького святара, ні православного, ні єврея, ні мусульманина, который бы святар католицький будував церкву, чи православний костьол, чи єврей мусульманську мечеть. А Едвард? Нема такої особи. В світі нема. Едвардзе, слуга Божий, живий приклад християнської згоди поміж віровизнаннями. Да, ён быў миротворца, ён быў суддя слуцким суддёю, примиральником. 34 года. Его постоянно выбирали. І сапраўды жыццёвы практык на базе веры, на базе пашаны да бліжняга. Ось гэта Эдвард Ваніловіч, якого сёння дзень памяці. Эдвардзе, слуга Божий, апекун у справах вяртання святынь і будаўніцтва новых. Гэта ўжо не я вызначыў тут гэты абзац, але шаноўны сёння здравствуючы біскуп Антоній Дзімянка, які назначыў для ўсёй Беларусі Эдварда Ваніловіча, слугі Божага, апекуном будаўніцтва і вяртання святыняў Беларусі касцёлаў. Незалежна. Бо святыні і мечеть, і сінагога, і царква, все святыні. Так што наша будаўніцтва гэтай святыні ўжо было пад апекаю Эдварда Ваніловіча. І мы яму ўдзячныя, і мы перед ім, перед Богом зобов'язаныя, каб яго пашана пашыралася, каб людзі адчулі гэты дух жыцця і былі такімі, як Эдвард. Нашы бацькі, мужчыны, браты, сыны, мужы. Эдвардзе, слуга Божий, шчодры фундатар святыняў для іншых веравызнанняў. Да? Мінску мечеть, в Клецку сінагога стаіць, некалькі церкваў, Макранах стаіць, аднаўляюць яе царкву, там быў млын в той царкве, побач праз узгорак касцёл стаяў, там все засыпано толькі, як сказаць, фундаменты яшчэ можна бачыць, дзе касцёл стаяў, пабудаваны, і так далее. Не кажу ўжо ў Мінску чырвоны касцёл. Эдвардзе, слуга Божий,
приклад дітям у послухмяності батькам і наставникам. Пам'ятаєте, я вам говорив, як Едвард завжди вспоминав. Мене мати вчила, ніколи не обіжай людей. Я це пам'ятаю до сьогодні і, дай Боже, до кінця життя. Тобто, чоловік не тільки послухав і пам'ятав про мать і наставлення, це не тільки тої слова, а многих. І так само добрих наставників, святоров, духовенства. Едварdzie, слуга Божий, завсёды послухмяний святарським порадам і наставленням. Думаєте, мені чи вам, чи всьому нашому народу, народам, просто так ми можемо себе вести і все в ідеалі? І Папа Римський сповідається, і всі єпископи, митрополіти сповідаються, всі монахи сповідаються, всі, які на алтари святые, сповіді безупинно щотиждень. Говорится, які гріхи в монастирах? А як іде до сповіді, так 15-20, півгодини. Там, сапраўды, стерильная чистота, а не никого не зарубал, никого не забил, никого не обворовал, мне больше грехов нема. Тому Едвард Войнилович мав свого сповідника. А часто, як ми читаємо в історії, при дворах королей, царов и так далее, кто были? Клоуны, такие шуткари. У Войниловича был споведник, духовник, а не шуткар, клоун. Ось вам Войниловича життя. І багатий, і дипломат, депутат на весь мир тогочасний, на всю Росію, від Камчатки до Варшави. При дворі у нього капелан, який з ним так само поїхав до Варшави і був в Бидгощі. Едварdzie, слуга Божий, приклад наукового формирования світопогляду, розуміння віри. Потому что тут и по латыни стоит fides et ratio, вера и розум. Что вера базуется на логиці, розуму. Чому? Бо як ми молимося, особливо в церкві, до Бога премудрость Божия. Если Господь премудрый, а что его последовники тупые? І тому він дає приклад менавіта такого розуміння віри. Едварdzie, слуга Божий, приклад для мужчин у смелом визнаванні Бога перед людьми. Да. И он нигде не стеснялся. Ни в Минску, ни во всей своей округе, ни Свишклец, Слуцк, Копель, Барановичи, ни в Москве, ни в Петербурге, ни в Вильнюсе, ни в Киеве, ни в Варшаве. Я католик, я верующий. Это раз. И другое, что дає приклад такой служби Богу, а не просто я верую. Едварdzie, слуга Божий, досконалый взор суженской верности для наших семей.
Це серйозно. Якщо в нас, я ще, кольки пам'ятаю, кілька років тому, 74 чи 78% у нас розводів. І хто виховує тих дітей? Яка будучиня? Як ті діти себе поведуть далі в суженстві? Нема ахвярності. Хочу пожить для себя. То не женись, не выходи замуж. И так далее. То есть Едвардже, слуга Божий, самоахвярний батька, приклад для батьків нашого часу. Тут уже Едвард дає приклад вірності, ахвярності і витривалості. То есть, как и сьогоднішні батьки, ой, тяжело, ой, як вижить, ой, як яно буде. Виконуй свої обов'язки. Молі Бога і віруй. Бог допоможе. Едварде, слуга Божий, взор громадського діяча, сумленний носьбіт культури свого народу. Да? Він не тільки розпорадчиком був, він цікавився культурою, він розвивав культуру, бо сама віра, самі костьоли, святині, церкви, синагоги, мечеті – це і є та духовна культура. Бо культура розпочинається від сумління, совісті. Ось що сьогодні за день цього чоловіка. Едварде, слуга Божий, оборонця покривджених, смілий і нестомний змагар за справедливість. І він завжди заступався. Покривджених, допомагав, оправдував і так далі. Едварде, слуга Божий, який спішався на допомогу людям кожній потребі. Так, його ціла історія, як він допомагав своїм суайчинникам і всім в різних і фінансах, і матеріально, і духовно. Не кажу вже самобудівництво святинів. Це допомога підняття чоловіка. Едварде, слуга Божий, взор справедливого судді, який обороняв прави чоловіка. Бо він був народним суддєю 34 роки. Едварде, слуга Божий, приклад пробачення, зневаги і кривди для тих, хто посварився. Він єднав, він був тим миротворцем, сумирителем. І своїм авторитетом, як читаємо з його історії, дивні речі. Навіть уже в той розмові, коли він з'являвся, приходив перед людей, до той сім'ї чи іншої, чи сусідів, подавали руки, єдналися, все по Едварде, все добре. Едварде, слуга Божий, приклад сумленной отказности за даденное слово. Вот это да. Сказав, зробив. Вельми був пунктуальний і отказний, бо боявся Бога. Не пустословничав. Едварде, слуга Божий, взор для міністрів і ахвярної праці для добра родини. Бо він відмовив Петру Столипіну взяти на себе обов'язок міністра, віце-міністра, міністра
сельскай гаспадаркі ад Камчаткі да Варшавы Расіі, бо хацеў застацца гаспадаром на сваёй зямлі. Не пайшоў за славай. Да. Эдвардзе, слуга Божий, зор выбраннікам народа, тым, каму людзі даверылі свае лёсы. Бачыце, ён дае прыклад дэпутатам і ўсім, каго людзі выбіраюць, нават на брыгадзіраў і так далее, розныя назначэнні і так далее, каб людзі датрымлівалі слова. Эдвардзе, слуга Божий, дыпламат ад Бога і абаронца народа перад пагрозамі свету. Да, яго заступніцтва перед царом, перед дзяржавай расійскай і так далее, ён вельмі многа сапраўды спрыяў развіццю сельскай гаспадаркі на нашых землях, для народа. Эдвардзе, слуга Божий, зор для ўсіх, як трэба любіць і шанаваць айчыну. Што ён гаварыў? Мой род сягае глыбокія стагоддзі, 500 год. Мой род плугам араў, пахаў гэтую зямлю. І я з гэтага роду. Сына свайго назваў Сімеон, бо Вайніла, першы прашчур роду Вайніловічаў. У яго быў сын, таксама Сямён. І Эдвард таксама назваў свайго сына. Эдвардзе, слуга Божий, прыяцель эмігрантаў і духовны апекун всіх рэпрэсіраваных. Бачым, праблема не толькі тады была ў мігрантах і міграцыі людзей, розныя перепады, 1905 год, 17 год, вайна, першая айчынная, другая айчынная, і ён апекун. Эдвардзе, слуга Божий, прыклад малітоўнай памяці сваіх памерлых продкаў. Ён вельмі памятаў пра продкаў. Эдвардзе, слуга Божий, чулы і спагадлівы апекун сірот і кінутых дзяцей, Польшчы, Быдгашчы, сірацінец, многа гадоў, 8 гадоў, да смерці апекаваўся сотнямі дзяцей беспрызорных. Эдвардзе, слуга Божий, зор вялікай ахвярнасці па будове і апецы сірацінцаў. Вось хто апекуном можа быць нашых прыютаў, сірацінцаў, дзяцей-сірот. Эдвардзе, слуга Божий, да сябе патрабавальны, але да іншых міласэрны. Да. Його было не то, што я багаты, ем, што хачу, п'ю, што хачу. Вельмі у яго быў, як вам сказаць, такі вікт, такі рэжым. Людзьмі на прыёмах, да. Ён не то, што нет, я не буду, я не вып'ю там. Але вельмі ціплы і патрабавальны. Гэта да. Яго сведкаў, людзей тагачасных. Эдвардзе, слуга Божий, прыклад моцнай веры в радасцях і цяжкіх выпрабаваннях. Паміраюць дзеці, бере лапату, сам капае магіл, дзіцяці. На тых могілках, де я неповних 2 тижні був, там спочивають Симон і Алена. Едвард копав сам батька могилу.
Эдварде, слуга Божий, заканчиваю, слуга Божий, послухмяный Божьей воли, в справах безнадежных, так хотел Бог. А что мы ведаем, что будет завтра? Боже, пируй, так хотел Бог. Эдварде, слуга Божий, символ покори, який не шукав земної слави. Він робив, виконував поводле свого сумління. Едварде, слуга Божий, походня, яка світила особливим світлом моральним. Так про його на похованні виказують великі мужи того часу. Моральне світло Едварда Войніловича. Це вже великий, дякуючи гэтаму сапраўдытым сведчанням. А ў Няшвіжы ёсць помнік Эдварду Войніловичу ў касцёле самім, калі будете ў Няшвіжы, там велізны помнік памяці Эдварду Войніловичу. І там гэтыя словы маральным святлом. Эдварде, слуга Божий, приклад даверу Маці Божай у житті хвилину смерті. Отут в конце я написав: закінченням всього збавлення, закінченням всього Мария. Ён великий был шанувальник Маці Божай. И вспомните папу святого Яна Павла, тотус туус, шанувальник Марии, Мария весь твой. А тут Едвард Войнілович. Так само всьому закінчення Мария. І опошнє. Едварде, слуга Божий, заступник перед Богом і опікун нашого народа. Заступися за нас. Далі йде гэтая величная молитва, якую почуєте падчас виставлення. Пробачте, що кришечку довжей, але сьогодні такий день, я весь день просто таким, певно, що нема святині, немагчыма падысці да яго, але духовно мы яднаемся, і вось гэтая інфармацыя вся, якая знаходзіцца в сэрцы, душы. І так ходзіш, і, канешне, думаю, перакананы, што таксама гэта разумее і шаноўны мітрапаліт Юзеф, духавенства Беларусі, і мы лапочем да Бога, просім: Божа, аб'яві тваім слузе сапраўды радасць, хвалу сваю в нашем народе. Аминь. Молимся. Я вже забився, що треба мшу вести. Просим Отца Небесного, щоб Він наповнив нас і весь світ навукою Його умилованого Сина. Молимся за святы касцёл, каб ён аб'яўляў свету любоў Бога да кожнага чалавека. Цябе просім. Молимся за пакліканых да Божай службы, каб яны з любоўю служылі Богу і людзям. Цябе просім. Молимся за тых, хто праследуе хрысціян, каб Бог даў ім ласку на вяртанне. Цябе просім. Молимся за тых, каму цяжка прабачыць правіны бліжніх, каб любоў Хрыста дапамагла ім прымірыцца. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб мы былі дасканалыя, як дасканалы Айцец наш Нябесны. Цябе просім. Молимся за наших дорогих померлых, яких аферуем Богу и Божьей милосердности, Иисусе Христе. Будь для их радостью неба. Тебе просим.
Молимся об ласках Божих і заступництва Едварда Ваніловича, інтенціях Євгена, день народження, і сім'ї, родних його, і так само ласки Божої для шановного князя Анатолія Парахневича, який сьогодні означає день народження, але відсутнічає в парафії. Тебе просим. Всемогутний Боже, вислухай наші молитви і дай нам таку любов, якою полюбив нас сам Єсус Христос. Раз Христа, Пана нашого. Благословлений ти, Боже, благословлений ти, Пане Боже, Святого Правду. Благословлений ти, Боже. Аминь. Молітеся, брати, молітеся, сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. А прослав Павлу нас, а так само на користь нам. Боже наш Отче, Ти вмацовуєш нас хлебом і вином, и в них даешь нам сакрамент, что нас обновляє. Зраби, ка ми завсюди черпали його силу для душі і тіла. Раз Христа Пана нашого. Пан з вами, гору серцем. Подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, щоб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане, святий Ойча, всемогутний вічний Боже. Ти про свого милованого Сина, Слово Твое, створив чоловіка, і в добрині своїй одрадив його до нового життя. Тому служить Тобі все створення, прославляют Тебе все откупленные и однодушно благословляют Тебе Твои святые. Так само и мы, разом с усіми анgelами, обвещаем Твою хвалу, с радостью скликаючи. Святый, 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 Пан Бог Всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вишині. Благословлений той, хто приходить в ім'я Пана, осанна на вишинях. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе,
Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Твоё воскрешение, поминаючи смерти воскрешення Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, вдосконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, особливо день народження Євгена Кобяка, о ласках Божих для ксенза Анатолія Парахневича день народження, і о ласках Божих для митрополита Юзефа, архібіскупа Мінсько-Могилівського, який завтра буде відзначати День святарського посвячення. Божа, благослови їм. Каб і ми заслужили уділ в житті вічним, єдності з найсвятейшою, Богородицей Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами, святими Симоном апостолом і Оленою, слугою Божим Едвардом Ваниловичем, святими Беларусі і всіми святими, якія спрадвеку подобалися Табе, каб з імі і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойча Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Айцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш,
наше. Дай нам. Мы отпускаем. Просим Цябе, Божа, збав нас ад усяго злога, дай ласкава спакою дні наши, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Збаўцы нашага Езуса Христа, по Твоё. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодна з Твоєю волей, одарить Його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Гэта ягнец Божий, вось той, який бяре на сябе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа няхай захаває нас на життя вічне. Кров Христа няхай захаває нас на життя вічне. Ойче святий, захавай в ім'я Твоє тих, кого Ти мені дав, каб яни були одно, як і ми.
Молимся. Боже наш Ойче, святая коммуния, якую мы приняли, означая єднання верных у Табе, зраби, каб яна підтримлювала единство в Твоїм костюле, праз Христа Пана нашого. Нехай буде похвалений Kyrie eleison, Chryście, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca, Jedyny Boża, Serce Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, Serce Jezusa во влоне Девы Мати, Духом Святым створенное, Серце Jezusa со Словом Божьим истотно з'єднаное, Серце Jezusa безмежной величи, Серце Jezusa святыня Бога, Серце Jezusa щаліба найвищейшого, Серце Jezusa Домі Божий, брама неба, Серце Jezusa полемнеюче вогнищем милости, Серце Jezusa справедливости и любови скарбница, Серце Jezusa добрыни и любови полное, Серце Jezusa всех цнотов глубиня бездонная, Серце Jezusa всялякой хвалы найдостойнейшее, Серце Jezusa володар изъеднания всех сердцев, Серце Jezusa, в яким все скарби мудрости и умелости, Серце Jezusa, в яким вся полнота божства, Серце Jezusa, уподобание Отца Небесного, Серце Jezusa, з повноти якого ми всі отримали, Серце Jezusa, прага от вечных вышиняв, Серце Jezusa, терпливое и великой милосердности, Серце Jezusa, щедрое для всех, кто до Тебе звертается, Серце Jezusa, криниця життя и святости, Серце Jezusa, милостивление за грехи наши, Серце Jezusa, наполненное зневагами, Серце Jezusa, злочинствами нашими змученное, Серце Jezusa, послухмяное аж до смерти, Серце Jezusa, дзидой пробитое, Серце Jezusa, криниця всялякого сутешення, Серце Jezusa, життя и воскрешение наше, Серце Jezusa, спокой и поєднання наше, Серце Jezusa, живая ахвяра за грехи наши, Серце Jezusa, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, Серце Jezusa, надія тих, хто в Тебе помирає, Серце Jezusa, радость усіх святих, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу,
Єжу тихий, покорний серцем. Молимся. Всемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Свого, на хвалу і ахвяру, яку Він складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм в ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоєго алтара. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, щоб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповідями Твоїми. Змилуйся над одними і другими, о Єзу найласкавейший, і притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи праз незгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, щоб хутко настала одна овчарня і один пастир. Одари костел Твой безпечной свободою. Дай всім народам спокой і згоду. Зроби, щоб на всій землі, від краю до краю, один взносився голос. Молитва о беатификации Божьего слуги Едварда Войниловича. День отходу до Господа, який сьогодні відзначаємо, день Його смерти. Ойче Небесный, славной особе Божьего слуги Едварда, Ты открываешь нам величие христианского духу любови и служения Богу и ближним, что виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Ісусе Христе, Ти жадаєш, щоб кожний чоловік, ідучи до небесної айчини, любив свою земную айчину, служачи їй і сумленно працюючи. Дозволь, щоб на этой життєвій дорозі в особливий спосіб святив нам приклад Твоєго слуги Едварда, який з повним довіром до Тебе, Господи, дає нам мужний приклад послухняності і любові до Бога, айчини і сім'ї. Так хотів Бог. У особливо тяжким періоді випробування для нашого народу Едвард до кінця свого земного життя цілком присвятив себе служенню людям порадами і вчинками милосердності. Особливо зайцовською любов'ю опікувався бездомними і дітьми-сиротами. Благослови, щоб Едвард на кожний день став духовною допомогою і прикладом для наших сім'їв, батьків і мужів, як треба довіряти Богу і служити батьківщині. Так хоче Бог сьогодні від нас. Про заступництво Богородиці Діви Марії, яку Едвард довіряв себе на протягу всього життя і особливо в хвилину смерті, написав такі слова: «Закінченням всього збавлення, закінченням всього Марія». Святий Архангеле Михайле,
Молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей, заховуем на справу Твоєї милосердності, щоб ми неспинно згадуючи таямницю нашого збавлення, достоїлися отримати яє плен. Праз Христа Пана нашого.
Аллилуйя.